Велика шана кожному, хто одягнув військову форму. Вкрай важливо боронити столицю, охороняти столицю. Всі виклики, які ляжуть на ваші плечі, ви зможете виконати. Слава Україні! В Бахмуті наш боєць працював в цьому обладнанні. Завдяки вашій допомозі ми купили і отримав осколкове враження, досить серйозне. Всередині, бачите, як пішла вмятина, але він не просто залишився живий, здоровий. Він в строю досі воює, вже в новій касті. Тобто я і від нього, і від підрозділу, з дозволу командира, і від нього хочу вам подякувати, як мінімум, за збереження життя, а якщо брати в цілому, за підтримку і збереження. Каску дарую вам. Допомога, яку ви нам здійснюєте, вона зараз працює на сході. Дякую. Дякую вам.